різні оці штаби, що я вас вітаю на нашій екскурсії, я загубив по дорозі, тому будемо починати безпосередньо. Так починає екскурсію вулицею Грушевського екскурсово-туристичного інформаційного центру Владислав Чопрун. За його словами, подібні екскурсії вони організовують з 2021 року. Після короткого вступу розповідає про будівлю, в якій нині будинок урочистих подій. І ось якраз оця от прибудова, вона є з 70-х років. Ви можете помітити, що відрізняється якраз архітектурний декор. Оця частина від оцієї частини. Ця в більшості спрощена. А тут різні такі от неоренесанс можна бачити. 23 людей зібрались на екскурсію, щоб дізнатись нову для себе інформацію про вулицю Грушевського. За словами екскурсовода, її перша назва – комерційна. Вулицю так назвали тому, що 200 років тому вздовж неї промисловцям та купцям, які займалися комерцією, там виділили земельні ділянки під забудову. Вона є забудована по плану забудови з 1824 року. І так само, як і більшість наших взагалі вулиць. Але що стосується неї, то вона відразу від плану була затверджена як вулиця, яка має якраз бути для того, щоб на ній розташовувалися такого типу будинки. Що в більшості на них розташовувалися будинки по типу, там де має проживати дворянство та купецтво. Різні підприємці. Хмельничанин Микола Горішний на екскурсії разом із сином Олександром. Каже, вони вперше, але не востаннє беруть участь в такому заході. Я люблю взагалі історію. Ви знаєте, історія – це таке, що сьогодні воно є, завтра може його не бути. Досить цікаво послухати, що було до нас і що можна передати дітям, що можна передати людям, які будуть після нас. Тривалість екскурсії – 1,5-2 години, каже Владислав Чопрун. Ми спочатку проводили їх безкоштовно, проте в більшості ми також проводили їх на благодійній основі, в плані, що йде збір на дрони. Екскурсійний збір – 50 гривень. Хмельничанка Інна прийшла на екскурсію разом із другом із Сполучених Штатів Америки Меттью. Він вп'яте у Хмельницькому. Для мене все є новим, тому що я не знав нічого про місто і мешканців, які тут жили. Найбільш яскравою мені здалася історія теперішнього будинку урочистих подій. Я не знала про те, що ця будівля була добудована в свій час для того, щоб забезпечити розташування дитячої лікарні. Ось, і виявляється, там мешкав засновник організації для підлітків «Пласт». Яка наступна екскурсія, де вона починатиметься і о котрій, можна дізнатись на сторінках туристичного інформаційного центру у соцмережах, розповідає Владислав Чопрун. За його словами, проводиться екскурсія раз на тиждень, зазвичай у вихідні. Зараз є розроблених і перевірених вже три маршрути. Це по вулиці Проскурівській, є ще розроблені маршрут по вулиці Грушевського і по вулиці Кам'янецькій. Наступна екскурсія історичними вулицями Хмельницького запланована на неділю 30 липня. Яким саме маршрутом вона пролягатиме, наразі ще не визначено. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.